Духовний, значить, інструмент. От я пояснив, власне, чим, значить, цим відступом. Значить, я пояснив своє бачення, значить, що, власне, за інструмент, як це розуміти? Не річ, не предмет, а інструмент. От я вам кажу: от вам Гамліт, от вам Ельсінор, і от наша зустріч з ним. Як це відбувається і що насправді відбувається? Відбувається насправді, що народження в мене якогось іншого, не матеріального, не емпірічного, абсолютно об'єктивно існуючого в мені. Знову ж таки, студенти мої пам'ятають, я називаю цю істоту діймовочкою. У кожного у нас є оці 2,5 сантиметри, такі смішні, абсолютно їх побачити неможливо. Абсолютно неможливо. Але коли мене вб'єш, то там Рафієнка не буде. Він в якомусь іншому місці опиниться, розумієте, яка штука? Тіло буде лежати сиво, це смішне, немолоде вже тіло. А оці 2,5 сантиметри, от там ти їх не знайдеш. Власна Рафієнка там не буде. От. І ця сама істота, оця ціннісна частина, моя друга природа, наша з вами, вона активується в момент, що читання, в момент, що взаємин, певних взаємин, що з актами культури. І перш за все, звичайно, з літературними творами. Ну, йдемо далі. Ну, і тут про Достоєвського таке, да, що ну, скільки можна вже щось урочисто про нього писати, і це як просто не подобалось, так і Мамардашвілі не подобалось. Він каже, там щось намагався, ну, реально там казати про якусь школу філософську. Взагалі немає ніяких підстав. Але ми йдемо далі. У 20 столітті, значить, загострена постала проблема місця мистецтва в житті, відносини автор, твір і, в принципі, самого існування автора. Роман Пруста є одночасно роман, якщо що має якийсь зміст, і в той же час роман про засоби розуміння цього змісту та реалізацію особистісного цілого життя, залежно від мистецтва. Тобто роман про роман, про людину, яка пише роман. Роман і текст. Є щось таке, Олоні, чого вперше народжується автор цього тексту. Як особистість, як жива людина, а не передає її як злий чи добрий дядька своєму посланню. Ну, це теж. Ну, неочевидна річ, розумієте, яка штука. Хоча, з іншого боку, про це так чи інакше можна побути. Починаючи з аристотелівської поетики, якщо хто уважно почитає. Це теж такі думки, що народжені були в контексті саме Сократо-платонівської, значить, цієї філософії, і вони розвивалися і кристалізувалися. Саме про це цих трьох відомих критиках Іммануїла Канта. От, чіткіше за все, мабуть, це у Канта прописано. От, особливо критикам та можливості судження, будь ласка, почитайте, цікавезна річ. Да. Ну, справа в тому, що Мамардашвілі тут зазначає таку річ, що ми то думаємо, що слово нам служить для комунікації. І коли ми починаємо писати, ми комунікуємо. Тобто ми, значить, використовуємо слова, значить, в житті особистісному, да, як? Ну, щоб для того, щоб ну, комусь щось сказати, я там пішов туди, чи я планую зробити те. О, значить, так само робить і автор. Він бере це слово і починає що? Комунікувати. Тобто писати то, що там в голові нього є, він це навчиться. Значить, і він там щось, значить, насправді нічого такого не відбувається. А чому такого нічого не відбувається? Ну, тому що, друзі мої, такого не відбувається і в особистому житті. От, значить, Мамардашвілі про це немає, а там в інших, на інших ресурсах можете почитати, знайти, це не таємниця. Це було, ну, встановлено майже там, значить, там з точністю да, відсотків, що через мову, просто побуті в нашому. Незалежно від мови. Людина видає словом тільки 7, значить, 15% інформації. Все інше, що існує в мові, навіть на рівні побуту, це зовсім інше щось. І з цим потоком ще не знають навіть достеменно, як розбиратися, як і розглядати. Нам слово, як
носій інформації потрібна, то і виконує 7-15%. Що інше робить з нами слово? Нащо? Нащо воно нам? З цим, ну, значить, в тому числі ми будемо розбиратися на цьому курсі. Тому що це абсолютно непроста річ. Їй-бо. Абсолютно незрозуміла і не так все спрощено, навіть я кажу, в побуті. А що стосовно, значить, митців, тобто літератури, значить, як такої художньої літератури, тут Мераб пише, прямісінько нам оце каже, що ну, автор, що сам себе він, значить, в контакті з цим словом, якимось чином, сам себе видобуває себе самого. Причому до написання, значить, там далі зараз буде, до написання романа немає ніякого Марселя Пруста. Марсель Пруст як такий виникає після написання. Значить, не потреба не в то, щоб, значить, щоб передати комусь якусь інформацію. Потреба існування літератури, вона в чомусь іншому. Як я вже казав, значить, на функцію літератури з точки зору, значить, споглядача, читача, да? Я читаю Гамлета, і я народжуюсь як ціннісна істота, значить, самому собі. Але те ж саме відбувалося з Шекспіром, коли він писав. І саме ця потреба дістати з себе самого себе ціннісного, структурувати його і зафіксувати у слові, вона керувала і Вільямом Шекспіром, і всіми іншими керує. Розумієте? Та сама потреба. Потреба одна – стати бути. Ну, і саме для цього і цією потребою народжуються тексти. І нічим іншим. Розумієте? Ясно, що література, в тому числі, вона включена, значить, що якісь суспільні процеси, п'яте-десяте. Ну, поруч з Шекспіром є Андрій Кокотюха, котрий заробляє цим гроші. Ну, це ніяк не принижає ті слова, про котрі я кажу. Література – це особлива річ. Слово – це особлива річ. Незалежно, до речі, від жанру. Хтось може сприймати бранденбурзькі концерти, а хтось, ну, я не знаю. Тільки якісь там що, народні пісні. Ну, так. Така освіта, така історія, така спільнота, в такій темряві народилась людина. Але нам потрібно тут дуже обережно думати, тому що насправді від того, що ми слухаємо бранденбурзькі концерти і знаємо про них, і переслуховуємо їх, не значить, що та людина, котра слухає тільки українські, скажімо, народні пісні, вона менш глибока і в цінностному сенсі розвинута менше, ніж ми. Можна, знаєте, кожного дня читати Данте Алігірі і слухати, значить, Баха. От. І бути сволотою останнім просто. Доступ, дотичність до предметів культури і навичка навіть мати до них дотичність теж нікому нічого не гарантує. От, до речі, у Марселя Пруста десь там, мені здається, в цьому ж самому романі, значить, в пошуках цього, значить, втраченого часу, там в нього і є роздуми про споживачів симфоній. Ну, бо він сам з аристократичної родини, він бачив це коло і слухати музику, там, бути в опері постійно, там, кожного дня через день, значить. Це нормально, це просто стиль життя, але він бачив, що між цією оперою, цією музикою, її рівнями і тим, що вона насправді промовляє серцем. І цими людьми є прірва. Вони щось, звичайно, відчувають, значить, коли чують це. Але це майже ніколи не переходить на якийсь інший ступінь. Коли ці враження стають враженням, що для самобудування. Ці зусилля доволі специфічні. І не в кожній людині вони що виконуються. І можна, скажу вам, бути аристократом по народженню, ходити в ці театри, ці бібліотеки, дивитися на картини Ван Гога чи Гогена.
в якості людини так і не виконуватися. Я прошу, Людмила, питаннячко, там здається, да? Так, я захотіла закінчити, зрозуміти повністю про об'єктивність своє питання. Про читача я зрозуміла, а про письменника, про автора. Там Мамардашвілі каже, що серйозна література це та, в якій постає автор. Тобто те, про що ви розказували, що він постає Марсель Пруст зі свого роману. А ми можемо побачити це у тексті, що автор так працював з текстом, що він там постав. Це якесь внутрішнє відчуття? Ну, розумієте, ми внутрішнє, воно завжди внутрішнє, да? Якщо це стосовно мистецтва, то наша дотичність до цього, це завжди майже внутрішні такі речі. Да? Але перша ознака і генеральна ознака того, що з автором відбувся момент особистісної актуалізації ціннісному аспекті, це наявність у творі того, що ми з вами назвали художньою подією. Якщо ми її знайшли, ми її там можемо знайти тільки тоді, коли це переміна, перетворення відбулося з самим автором. Якщо з ним цього не сталося, в слові нема що зафіксувати. Слово фіксується тільки реальна подія, перетворення. Це значить що? Абсолютно фізіологічної істоти, що немає справжньої пам'яті, немає справжньої дотичності до істини, що немає взагалі нічого, і котрій ніщо не гарантовано. Оця істота раптом відбувається в якості актуалізованої ціннісної істоти, як громадянина буття. І це тільки цей факт перетворюється в слові, в структурі, на художню подію, до котрої тепер можемо бути дотичними і ми. Розумієте, про що я кажу? І це перша ознака, ми бачимо, так, ми почитали, ну, що все ясно, що з ним не могло не відбутися щось кардинальне. Воно може по відчуттям якраз, може бути різне. Ну, ми всі різного темпераменту, да? Ми хтось дівчата, хтось хлопчики, хтось народився в епоху англійського Ренесансу, а хтось, значить, тільки наприкінці, значить, 20-го століття. І все це різне в нас, тобто сенсорні всі ці речі, психологічні, але вони не мають жодного відношення до художньої події, до структури. Структура – це жорстка річ. Вона чи відбулася, чи не відбулася ця подія. Якщо вона відбулася, зафіксована в структурі. І людина будь-якої епохи читає це, і вона по-своєму, звичайно, на власній мові, мові власних почуттів, власних вражень, власного життя сприймає цю подію. І вона що змінює мене? Хоча між мною і Софоклом 2,5 тисячі років. Розумієте, яка штука? Ще про Шекспіра ми можемо дотягнутися там щось зрозуміти приблизно, хоча б що він там міг собі уявляти. Та й то, ну що, ну, ви ж знаєте, ці прекрасні ці сперечання, чи був Шекспір один, чи їх було п'ять, чи був, значить, чоловіком чи жінкою. Да мені краще був би жінкою, я жінок більше люблю, розумієте? Да мені все одно, хто він був. Головне, що він відбувся, і ось я бачу доказ, єдиний можливий доказ, це текст і структура, котра промовляє до мене. І я, до речі, і ми з вами, ну як ще будемо живі? Дарина дозволить нам поговорити про Шекспіра трішечки. Да, я вам покажу щонайменше три п'єси, мої розбори, ви побачите, і ми з вами абсолютно точно, з науковою точністю, зможемо доказати собі і будь-кому іншому, що це писала одна людина. Я не знаю, була ця людина жінкою чи чоловіком. І я кажу, хай би була жінкою, так. Але те, що це писала одна людина, я можу доказати, і ми з вами доказуємо абсолютно точно, бо це на рівні поетики, це як унікальне, так, більш унікальне, ніж відбитки наших пальців. Там є такі речі по цих п'єсах, що ми з вами подивимося. Я відповім на ваше питаннячко. Ну, яка ви молодець, бачите? Ну і тоді рухаємося далі. Ну, от, значить, роман, значить, текст, в котрому народжується автор, не, значить, ми про це, значить, сказали. І література, значить, не зовнішній додаток, да. І до тексту не існує жодного послання, з яким письменник міг би звернутися до читачів. На те, що він записав, значить, і написав, є лоно, в котрому сам перше став дійсним я. Ну, про це тільки що я казав.
Від чого звільнився? Пройшов всякий шлях з допомогою тексту. Моє свідчення не мені самому до книги та й життя я не реалізував. Ну, от все це ясно, що те, що я тільки що казав, от, значить, тут і Мамардашвілі, значить, каже. Йдемо далі. Значить, змінити життя. От знову ж таки, оце важлива річ для нього. І я абсолютно згоден з Самирабом Костянтиновичем і, значить, радий тому, що для нього, як і для мене, література це не просто щось, знаєте, деталь культури. Да? От... Ні, я не хочу, зараз буду лаятися, не треба. Давайте ви мордаш. Значить, йдемо далі. Значить, ці самі символісти поставилися до мистецтва, тобто до створення текстів як до елемента та інструменту того акту життя, тобто з повною серйозністю. Да? Текст створюється тому, що тобі особисто, життєво потрібно стати з його допомогою в точку випробування, свідчення буття. Оскільки істину не можна ні звідки отримати, її можна лише створити, як говорив Пруст. Письменник сам повинен стати через створюваний текст, який не є звичайно природним явищем. Ну, чому не є природним явищем? Ну, тому що я вам вже не так тягнув, ми про це будемо ще багато розмовляти на цьому. Текст не виникає з потреби комусь щось сказати. Текст виникає з потреби заговорити. Знайти свою мову нарешті. І тільки тоді, коли раптом ти відчуваєш, що та мова, мова побутова, котру ти знаєш, котру тобі запропонувала твоя спільнота, твоя ком'юніті, це мова німоти, це мова темряви, котра нічого не прояснює, в котрій неможливо знайти самого себе і своє життя. Тоді ти сідаєш і як крейзі починаєш писати якісь слова, і ти дупляно віддаєш. Знаєш, що ти це робиш? Воно болить, а ти пишеш. І цей біль і спрямовує і сюжет, і перетворення героя, і тебе самого в цьому слові. Розумієте, така штука? І жодних інших варіантів у справжньому мистецтві не буває. Так воно пишеться, так воно працюється, так воно існує. І всі ці намагання, ну, цих, так мовити, вчених, пояснювати текст за задумкою автора, оце тому Хемінгуей так написав, тому що він хотів сказати те і те. Та жодної гадки ми не маємо, що там Хемінгуей хотів сказати. І слава Богу, що не маємо, тому що він сам не мав. Він писав, людина пише не тоді, коли хоче сказати що-небудь, людина пише тоді, коли не може написати. Письменник – це така людина, котра створює текста, якщо. Вони створюються в цій людині, якщо. Рефлекс проходу крізь час і простір. Для того, щоб зберегти життя, ця людина сідає, починає це. Ну, зараз цьому. Вьорді, пурум-пурум-пурум. Парам-парам-парам. І воно там щось, і тобі легше. Отак, якщо простими словами. А отак, я оце задумав, я зараз оце. Я знаю одну людину, що так творила по цим по легендам. Це російський письменник Толстой. Ну і не знаю, чи насправді так було. Бог з ним. З цим Толстим. От, значить, що письменник сам повинен стати через створюваний текст, який не є звичайно природним явищем. Розмова, каже, є природним явищем. І в цій розмові, звичайно, частіше всього нічого не відбувається. А текст не є природним явищем. Текст ніби існує в іншому часі, і там щось може статися. Ми часто пишемо так, як розмовляємо. Пруст у таких випадках казав, що це стається, коли люди пишуть без любові, але ж з любов'ю до себе чи самолюбством. Ну от хтось, Людмила питалася, да? Значить, ознаки, да? Справжнього тексту, що перетворення сталося. Буває, відкриваєш текст, да, воно бачиш, що людина, що вона оволоділа другою сигнальною системою, тобто слов, да? І оце весь цей роман, це коротше, вона радіє отак, значить, я можу писати, і оце, і все. І більше там нічого немає. Людина радіє, тому що вона знає, значить, українську мову. Жодної події, нічого там немає.
Ну, бувають такі тексти, що? Ну, бувають такі тексти. Тобто є письменники, а є графомани. Да? Їх більшість. Ну, і графомани, я теж дуже ніжно до них ставлюся. Вони молодці. Інші пішли б скло бити, би, значить, алкоголь вживати, а вони пишуть. І хай пишуть. І я дуже радий, що графоманія є. Але в нас з вами є ознака. Ми можемо відрізняти одне від іншого, і це дуже, дуже добре. Значить, йдемо далі. Тільки коли я пишу, я сам дізнаюся, що я думав, що я відчував. Ну, насправді воно так і є. Ну, так воно є, так воно і працює. Для того, щоб стати, потрібно стати. Для того, щоб знайти себе, потрібно знайти. Поеми не пишуться ідеями, поеми пишуться словами. Ну, і тут Борхес червоненьким, я його залив, хтось про це казав, да, що поезія завжди таємниця. Ніколи не знаєш, що тобі врешті-решт вдалося написати. Аж, ну, Борхес був абсолютно розумна людина, раціональна і дуже багато читав і знав. Якщо Борхес каже, то я каже, я, хлопці, я сам не знаю, що я написав, кожного разу і дивуюсь. Ну, повірте, що це абсолютно правда. Так воно і відбувається. Він сідає і пише від цього. Бо зараз ми доторкнемося до цієї тайни. Я вже казав, там було на перших абзацах невербальний корінь існування. І тут вже от зараз ми можемо загрунтувати. От Борхи саме, значить, торкнулись. Чому це відбувається? Тому що насправді, насправді, оця, значить, дюймовочка, котра живе в кожному з нас, вона абсолютно невербальна. І реагує, зустрічається з буттям саме вона. І ми спочатку відчуваємо істину. І ця істина невербальна. Це як що? Ну от про світ раптом ти побачив, так є. От хтось з французів казав про те, що дуже-дуже-дуже добре визначення філософії. Філософія – це зустріч з очевидністю. Дуже просте, але дуже глибоке таке визначення філософії. Раптом ти побачив, так воно і є. І коли ти в цьому баченні ти стоїш, це ясно, що це не має словесного формулі. Словесна формуля, будь-яка вербалізація, вона є другим, третім, п'ятим кроком на цьому шляху. Спочатку ти бачиш світло, а потім починаєш формувати якісь речення, намагаєшся якось зафіксувати все це. Ти раптом воно є. Ти раптом щось побачив. Але це абсолютно щось невербальне. І ти відчув, і почав писати, ти Борхес, сидиш такий собі. І оце, значить, а потім, а що ж воно було? Бо воно ж коли прийшло, воно було невербальне. Розумієте, яка штука? І ця вербалізація, це шлях, це дуже велика, велика і важка праця. І насправді теж не гарантована нічим. Бо можна сісти, писати, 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 а потім дивишся, а воно все не те і не про те. Не те, що ти відчув насправді. А як сказати те, що ти відчуваєш? Чи відчув, от незрозуміло, і ніхто тобі поради жодної не дасть. О, значить, і, значить, оце дуже-дуже важлива річ. Читач, тобто споживач і письменник зрівняні щодо тексту. Тобто письменник так само не розуміє свій текст і має розшифровувати, інтерпретувати його, як і читач. Письменник така сама людина, як ми з вами, але ж з певним досвідом, абсолютно точно. Жодний письменник ніколи не розумів власні тексти. І це нормально. Бо так само, як я, коли читаю Гамлета, я бачу Гамлет, Офелія, оце все. Там ото, знаєте, за портьєрою Клавдій стоїть, да? Батько наш Полоній. От там те пуза таке то виглядує з портьєри. Ну, от два пуза Клавдій і він. Ми все це, розумієте, ми все це бачимо, все це ми відчуємо. Але все це бачив і чую Шекспір, коли писав. І в цьому сенсі, коли ми виконуємо, значить, що роботу розуміння, ми, якщо ми йдемо і ми вірні цій структурі словесній, ми виконуємо роботу, працю, конгруентну тій роботі, котру виконував що? Письменник.
Ми не те, щоб дорівнюємося тому самому, але ми йдемо по тому самому шляху. Ми бачимо те, що бачив він. Ми впадаємо в ті стани, котрі повинен був входити він для того, щоб написати і зафіксувати те, що він написав і зафіксував. І це щось абсолютно невербальне, друзі мої, перш за все. Воно прояснено в слові, воно не якимось чином зафіксовано. Але воно йшло від невербального, і ця невербальність там залишилась. Словесна структура робить тільки що каркас абсолютно таємної, загадкової події, котру, ну, ми бачили з вами, ми прості новини з вами, що намагались зрозуміти, який потрібно шлях пройти, як точно потрібно, значить, мислити і боротися зі своїм передзнанням, бажанням, значить, міряти все по собі, по своєму експіріенсу, а котрий взагалі ні до чого експіріенс. Кохання не експіріенс, розумієте? Працює. Так. Ну, добре. Про кохання якось потім. Давайте повернемося знову до тексту. Значить, в цьому сенсі допомогти, значить. У просто романів, в літературі на критичних міркуваннях, ціла низка життєвих переживань, скажімо, з приводу троянди, гарної жінки, тістечка Мадлен, будь-які життєві, так звані, звичайні враження, зрівняні з актом читання. Отут ми доходимо до цієї невербальної штуки. Розкриття того враження, яке відчуває людина перед кущем, глуду, абсолютно зрівняне зі сприйняттям змісту книги. Це також текст. І цінність прийняття залежить, отже, від того, що витягнеш із себе, від ступеня та градієнта перетворення, да, а не від матерії. От якщо зуміти прочитати сприйняття як літературні написання книги своєї душі, вони більш нам можуть сказати про світи і нас, ніж і інша серйозна книжка. От що, і далі, от тут далі, значить, в тому іншому випадку одиноко має місце дискретний промінь враження, унікальне як обличчя, яке ми з болем силимося пригадати, підвішений перед нами поза причинами і змістом. Його неможливо розв'язати, він прямо б'є по нас. Ну, тут потрібно зафіксуватися. Оці тістечка Мадлен, ну я не буду, ви текст, мабуть, це Марсель, не всіх, пам'ятаєте, да? Про враження, про унікальність, промінь, про це. Цінність прийняття залежить від перетворення. Витягнеш, з чого витягнеш? З враження. Яке враження? Ну тут, розумієте, про що Марсель Прус, про що, значить, що? Йдеться Мерабу, і про що йдеться нам? Розумієте? І розумієте, яка штука? Ми з вами, я вже про це казав і буду казати, ми з вами, що істоти двоприродні. І ми з вами нібито ходимо, значить, в цьому тілі, по цій землі, да? Але проживаємо ми з вами не суто тваринне життя, а якесь інше. І це, перш за все, вбачається в чому? От в цих самих враженнях. От йдеш по вулиці, да? І такий сумний собі, да? І тут побачив, як що. Та маленька така хмаринка. За будівлю виплила і почала рухатись на тебе. І в цій образі цієї хмарини щось таке, що раптом прояснює тобі душу. Якесь унікальне враження. І ти бачиш довкола сотні людей, і ніхто більше цього не бачить. І чи так само може бути з кущем глоду, чи з трояндою, чи з посмішкою дитини. Чи з тим, як дерево так починаєш гойдатися, чи відблиски сонця вечірнього на озері. Будь-що раптом щось торкається тебе самого, це саме є унікальне враження, це саме є оця невербальність, котра б'є по тобі, ти зустрічаєшся з тобою, до тебе промовляє буття в цьому враженні. Воно промовляє до тебе, ти повинен оце враження якраз в ньому зупинити, зафіксуватись і зрозуміти, що саме тобі промовляє буття. Буття хоче, щоб ти прокинувся в цей момент. В цьому враженні розкрутив нарешті, що ти, що і чому саме тобі цей куст глоду, на якусь глоду промовляє, що він каже тобі? Що в посмішці цієї дитини, що ця хмаринка тобі принесла, що саме тобі вона принесла?
І якщо ти зупинився тут і почав розкручувати? Ну, якщо ти письменник, то ти починаєш, і в тобі раптом для того, щоб раптом ти відчуваєш, письменник, якщо ти письменник, ти відчуваєш для того, щоб передати своє враження від дощу на цьому трояндовому кущі, як падає цей дощ, як каплі, і як ці квіти, і як воно все розташовано. Раптом тобі потрібно розказати історію, скажімо, дитини якоїсь, що йде в школу, дивиться на ці троянди. І раптом ти цього хлопчика взагалі не знаєш. Тобі для того, щоб це враження зараз зафіксувати, те, що в тобі відбувається, тобі потрібно народити сюжет. От як воно починає, от як відпрацьовується це. З тобою подія, і подія ця, вона не тотожня кущу троянди, звичайно. Вона не тотожня на молекулярному якомусь рівні. Це просто прекрасні троянди, це просто кущ троянд. Як мільйони троянд інших. Розумієте? Але саме тобі цей кущ зараз щось сказав. Оце є унікальне, невербальний корінь враження. Оце воно і є. І з нами такі події стаються щодня. Тільки ми, ну, дорослі люди, ми вже давно вже призвичайлись не звертати на це уваги. Так, в нас є важливі наші якісь функціональні обов'язки. Ми, чоловіки, жінки, мами, папи, викладачі, робітники, менеджери. І всяка така матерія. От. І дуже часто ми, власне, людину в собі не помічаємо. І не даємо собі, щоб труда зафіксувати це враження, зупинитися і саме тут почати щось розкручувати. Це слово мамардашвілійське, але мені воно дуже подобається. Розкручувати. Бо в кожній цій точці, значить, зустрічі ці твоєї власної зустрічі з твоїм власним буттям і здатна народитися істина про самого тебе. Це форма істини дивиться на тебе отакими величезними очима. І благає просто, зрозумій, починити трішечки щось робити. Хоча б щось. Ну і тут шляхів багато. Тут кожен рухається чи не рухається. Ну, як йому Бог дасть, звичайно, да. Як він звик і наскільки гостро він відчуває цей куст глоду, цю хмаринку, цю дитинку, що з мамою з якоїсь втих перший раз бачиш, ніколи більше не побачиш. Але це така щаслива маленька дитина, отак вона руками мотиляє, бо, значить, метелик там, вона біжить за цим метеликом, щоб спіймати його. І ти єдиний в цій ситуації знаєш, навіть метелик цього не знає, що ця дитина буде бігти за цими метеликами все своє життя. І так ніколи їх і не зловить. Ні мама, ні сама дитина, ні метелик цього не бачив. А в тебе щастя і біль, і радість від цього, і знову біль. Тому що ти не можеш спіймати для цієї дитини її метелика, бо це метелик її життя. Розумієте? От, і це вже художня подія. А ти сядь і тепер перетвори, напиши це враження. І там може бути і частіше всього жодного слова ні про метелика, ні про дитину, ні навіть про її маленьку маму, значить, юну зовсім. Там щось про інше буде, бо враження до тебе, то до тебе щось, буття звернулось, воно через тебе хоче щось оприявнити для інших. І це і є істина. І істина, звичайно, її тобі, у таку істину, її по пошті ніхто надсилати не буде, бо її не існує до того, як ти сам її не вербалізував. Не побачив, не відчув, а потім не втілив слово. Це праця, це важкий труд, не дуже очевидний. І кожен це робить навіть в своєму матеріалі, хтось в музиці, хтось в слові, а хтось в математичних формулах. Розумієте, така штука? Ну, безліч таких є різних засобів втілити це враження. Б'є по нас оце і що. Дискретний промінь вражень, да, унікальне як обличчя, яке ми з болем силимося пригадати. Ось ця унікальність, цей біль.
І каже, немає причин для хвилювання, нічим не відрізняється, значить, від тисячі інших таких самих кущів. Але якщо відбувся цей життєвий акт хвилювання, який потребує розв'язання, то значить там був якийсь удар, прямий контакт з істинною реальністю, як вона є насправді, на відміну від очікувань чи логічних можливостей. Живий синтаксис, як сказав Пруст. І далі, хвилювання незрозуміле, істина не видна, допоки ми в ньому не розібрались. Своїм розвитком та перевідтворенням того, що з нами сталося, те, що я назвав шляхом розкручування того, що сталося. Да, ну, от ти сів, дістався нарешті, значить, свого, значить, ноутбука, включив оцей, значить, шоверт, і оця метелика, і дитину згадуєш, і це світло, і цей кущ, і цей метелик, і як воно було. І це таке. Гостре, тонке відчуття болю і радості, і починаєш його розкручувати. Це є розкручування, втілення, перевідтворення. Ти тримаєшся за що? За враження за це, за невербальний корінь якийсь. Бо це є що точка зустрічі твоєї з буттям, з істиною, з універсумом. Він хоче тобі щось сказати і хоче, щоб ти став якусь в точку випробування, він тебе ставить її в цю точку. Тепер від тебе залежить, як людина, чи відвернешся і все ж таки залишишся менеджером середньої ланки. Це тільки від тебе залежить і не від кого більше. Фух. Саме таке враження, що містить початок індивідуації світу, вимагають нашого входження в самих себе, щоб розкрутити стан речей. Інакше інформація нізвідки не може бути отримана. Вона не може бути отримана ззовні, запозичена, додана, підсумована. Істина на тебе ніде не чекає, ніхто і тобі поштою, як висловлюється, просто не надійшли. Ти маєш зупинитися та працювати. Тобто там, у світі, що рухається за інерцією, там, де ти менеджер середньої ланки, ти повинен зупинитися. А тут, у точці променя враження, працювати, сісти за власний стіл і почати писати. Ходіть, поки що світ лише з вами. Глибоке відчуття устрою світу такого, що він є, існує, якщо тільки ми ворушимося в зазорі ладу, що відкрився блискавкою на одну секунду. Ну, це блискавка, ти, метелик і дитина. Блискавка і осяяння яке, і ти не розумієш, що ти, власне, бачиш. Тобто ти настільки ясно бачиш, що навіть не розумієш, що саме тобі потрібно зусилля, щоб для самого себе навіть це в слова перетворити. Цю справжність, цю істину. Але якщо ми втратили цю секунду, не розширили роботою цей інтервал, що відкрився, то нічого не буде. За метафізичним законом все незворотно, і не зроблено, нікого не буде зроблено. Те, що ти опинився тут, це тільки ти опинився, тільки ти міг розуміти, тільки тобі посвятило. Ти ні на кого іншого не можеш покластися. Ніхто не допоможе, ні майбутнє, ні вчорашнє. Нічого, нічого, якщо ти сам не зробиш. Не розберемося, якщо будемо, значить, що, сподіватися на інше. А тільки впустимо частину світу в повне небуття. Синтаксис блискавки. Ось це золоті слова. Ну і повертаючись знову, значить, до початку. Продовження випробування власними засобами, що таке в цьому сенсі, що критика, то це власне те, чим ми з вами займалися на попередньому курсі. Це власне те, чим ми займаємося, коли насправді пробуємо зрозуміти, що до чого ми стаємо дотичними у творі. Це продовження випробування власними засобами. Я кажу, ми виповнюємо з вами роботу конгруентну зусиллям автора. Коли ми. Він же ж йому посвятила блискавка Шекспіру. Чи Бог з ним Шекспіром, Хемінгуей, що Мінгуей читав. І він сів і написав. В цьому зазорі, в просвіті буття, сів і написав цих вбивць. А ми з іншого, ми споглядачі. Але якщо ми чесні, неупереджені споглядачі, якщо ми дотичні, а ми дотичні, значить, до самої словесної живої структури, як вона існує. Ми відновлюємо, значить, ту подію, то невербальне, що з ним сталося, з Гемом, для того, щоб він зміг написати цей текст. І він для того, щоб вербалізувати своє невербальне враження, повинен був написати цей текст про, я не знаю, цю місцинку, ясно освітлену.
Він же ж написав собі оце все, що ми з вами. А ми з іншого підходимо. В нас виникає текст, але наш текст абсолютно конгруентний його зусиллям, і він повністю що? Витікає і засновується на цій структурі словесній. Ми не запитуємося, що він хотів сказати, що не хотів сказати. Він сам не знав, що хотів сказати. Він бачив дитину і метелика, що він хотів сказати. Да Бог його знав, він сів і написав. Та Гімінгуей бачив офіціантів, старика бачив, ліхтарик бачив. І біль якийсь був, радість був. От всі ви написав, от і все що. Все що. Це було невербально, і це завжди невербально. Перетворюється, фіксується в слові, і тоді що? Коли там, значить, що? Відтворена художня подія, тоді це закріплюється, як вже готовий художній твір, художній світ існуючий, вже незалежно від волі автора і того, що він сам там розуміє. Буттю взагалі не цікаво, що там розумів Хемінгуей. Він повинен був що? Робити те, що робив. Він це дуже чесно робив. Дуже, дуже багато гарних речей він написав. І ми з вами виконуємо в цьому сенсі ту ж саму роботу. Ми ставимо себе в точку випробування, ми розкручуємо через самих себе на базі цього словесного матеріалу, не відволікаючись на власне признання. Більш того, ми кожного разу змушені з цим признанням що сперечатись. Нам хочеться сказати, ну от я ж казав, я ділився, да, з однією з груп, принаймні, що була. Що це я розбирав якось цю місцинку, да, освітлену, да? Ви були ж, да, чули. І там на мене дядьки дві, якось якась, ну такі вони були, пафосна якась така група зібрала, попросили мене, значить, їм щось показати. І вони прямо кричали на мене, доказуючи, що це взагалі новела про ресторанний бізнес. Ви знаєте, це перший раз в житті моєму було. Я досі згадую, мені потилиця мокра стає, розумієте? Я взагалі не розумію, як свідомість у людей працює. Оце кажу про ресторанний бізнес, а коли я почав трішечки так не дуже впевнено сперечатися, я відчув, що якщо було поруч, слава Богу, є Zoom, вони б мене вбили, оці двоє дядьків. Бо вони дуже серйозні бізнесмени, а я починаю якусь туфту городити, розумієте? Про філософію, про це все. Отака теж, таке теж сприйняття може бути, ну, і люди мають право на все, на те, що вони мають право. Але ми ж не про те. Я кажу, що якщо все ж таки орієнтуємося не перед знання, власне, ресторанного бізнесу, чи там якихось інших моментів, да? Чи от як більшість, 99% там Шекспіра знав, як студій, воно, значить, лежить в сфері саме такого, значить, споглядального. Значить, що читання п'єс Шекспіра, коли людина знається на історії, скажімо, там англійського Ренесансу, і починає те, що вона знає з історії, значить, нахлобучувати на цей текст гамлетівський. Чи вона знає, значить, політичну систему англійську, європейську, починає, значить, що прояснювати все це в цій п'єсі, і там нічого від Гамліта не залишається, там не залишається нічого від художньої події. Нічого не залишається. Там просто та людина, котра так робить, вона не може побачити більше в цьому тексті шекспірівському нічого, крім самої себе, свого власного признання. А що власне там відбулося? Що власне там є? Що там цей Гамліт, малесенький наш, повнуватий такий, як я, він там же ж написано у Шекспір. Такий же глупесенький. Що він там робить? Нащо він це робить, те, що робить? Сім трупів чи вісім наприкінці, це ж мама дорогая. А вони мені починають розказувати значить, якісь імперські, значить, ілюзії у Вільяма Шекспіра. Чи у тої жінки, котра це писала і прикидувалася Вільям Шекспіром. Ну, божевілля суцільна, да? Тобто взагалі немає ще. Розуміння, як працювати з текстом, а новітні всі ці засоби методологічні. Оце, значить, вигадали якусь антропологію літератури. От мені подобається. Це все, значить, антропологія літератури це все одно, що космічний зірок. Що це взагалі повинно значити антропологія літератури? Ну, я не розумію. Ну, космічний зірок та ж сама. Ну, зірки це є небесні тіла, це космос. І література це антропологічний фактор існування людини. Це людина
І література – це взаємопов'язані речі, і їх розірвати неможливо. Що повинна значити термінологія? Це не поняття. Щось загадкове. Тобто, а сфокусуватися саме на події на художній, ну от, значить, це завдання дуже важке і дуже чесне. І, власне, закінчуючи, значить, цей розбор есею, вибачте, що я можу задати довго, да? Тут я хочу оце, що прочитати вам, значить, що? Це червоненьке. Що буття ніколи не вміщається в існуюче, в тому числі і те, що набуло існування силою літературного тексту. Воно завжди витіснене, утоплене стосовно останнього. Великі твори якраз відрізняються тим, що в них є голос, є латентний текст, на відміну від явного змісту. Оце просто супер і number one, як кажуть у нас на Полтавщині. Розумієте, це те, що от, значить, навіть ми з вами. Люди, котрі швидше почали робити якісь кроки в розборах, в розумінні літератури як явища, я думаю, що повинні довго собі виношувати і народжувати. Що насправді зміст, тема, топік, навіть культура. Мова і звичай провінційного містечка під назвою Семіт – це зовсім не те, про що писав Гемінгуей. Це тільки матеріал. Це тільки умовні структури, через котрі ми входимо в справжню подію. Розумієте, яка штука? Це те, через що ми можемо доторкнутися. До буття, а не саме буття. Ну і здається, все там, що ми зараз вже дійшли до самого фіналу. Невідома батьківщина, ну, про це можна багато казати. Ну і власне, фінал. Що література, значить, це духовний інструмент руху до того, щоб самовияти себе в дійсному випробуванні життя, унікальному, як випробував тільки ти, окрім тебе, за тебе ніхто витягти істину з цього випробування не зможе. Ну, я. Зробив все, що зміг. Я, будь ласка, якщо питаннячки якісь є, будь ласка, може, я не відповів на якісь ваші зауваження, що були, то ви мене змусите, будь ласка, це зробити. І мені здається, я прояснив все, що принаймні я в цьому тексті бачу і розумію. Дуже дякую. Ірина, одразу. Так, дуже-дуже дякую. У мене таке питання по останньому абзацу, тому що коли я його читала, це був для мене дійсно такий шматок тексту, який я не змогла зрозуміти. Я його читала, я його перечитувала, я над ним розмірковувала. І, тому що, чому я запитую це питання? Тому що автор в цьому абзаці він висвітлює якесь друге, по-друге, і я його не розумію. Що він має, наприклад, на увазі? Тому що я тут побачила якусь додаткову істину, що критик може знайти. Але чи це те, що я побачила, чи ні? Ну, взагалі, моє питання не дуже зрозуміле, але що таке Ну, критик? я не знаю, да, що саме вас тут бентежить. Тут багато цього цікавого, дійсно. Я абсолютно не сказав про полісуб'єктність. Але це тема взагалі не однієї лекції. От, і ще не зрозуміло, як ці лекції читати. Але я повинен тут сказати, да, от саме значить що? Людина – це складна істота. Людина – це істота, котра існує між двома абсолютно уявними точками в бутті, між власним народженням і власною смертю. І те абсолютно уявне, і те – це той факт, з котрим ніколи людина не зустрінеться. Коли вона вже народилася, вона є, тобто процес вона цього народження вона не знає. Коли вона, значить, жива, смерті немає, коли вона померла, її вже немає. Знову-таки зустріч з цим не відбудеться. Але повинні, значить, існувати дві абсолютно уявні точки – смерть і народження. І ми, значить, споглядаємо, значить, ці дві точки і десь формуємо цю лінію життя. Від чогось до чого. І це формується в нас саме в той самий момент, коли в наше життя входить смерть. Ну, ми будемо пізніше про це говорити.
Але справа в тому, що ідея смерті входить, але ми так, ну, ясно, що це ж смерть, це ж таємниця, ж ніхто не знає, що це таке. Де таємниця життя і таємниця смерті, це дві однакові таємниці, ніхто нічого про це нічого не знає. Ну, от в іншій книжці, там, значить, я цитую постійно теж. А Мераб, в свою чергу, цитую, здається, того самого відомого всім Шредінгера, якщо його не. Він десь лекції читав і казав, значить, що. Ну, ті лекції, це була бесіда з такими ж самими лисими дядьками, значить, вченими, як він і сам. І він казав: от каже, згадайте себе, 16 років вам було. Ви пам'ятаєте, які ви були? Він каже: ви повинні, значить, сказати, не пам'ятаю. А ви ж були, і були надії, і якісь поглядання, і якісь враження, якісь мрії. Ви якось бачили себе і світ. Де та людина, значить, поділась? Чи вона наразі є? Ви повинні сказати, немає. Її давно вже немає. Але при чому, чи відбулося якийсь ефект, якийсь спектакль, котрий можна було назвати словом смерть? Не відбулося. А та людина була, вона пішла кудись. І ви про неї пам'ятаєте, але так умовно пам'ятаєте, як про своїх власних знайомих того ж самого віку. Не більше. Між вами не залишилось нічого, ви вже не той. Ми протягом життя все формуємо десятки суб'єктів. І в цьому сенсі ми з вами є що? Банч. Сукупність суб'єктів життя. Розумієте, яка штука? Тепер давайте знову повернемося. Всім знанням, значить, до критика може будуватися для філософа, бути важливою для нього, лише за умови участі разом із читачем. Відкритому змісту та припущенню, що книги, ідеї та слов не фетіші. Добре. Будь-яке інше ставлення до книг є і слів, є і до поколонських відношень, в якому наше дійсне я прикрите десятком інших наших я. Отут стоп. Значить, дуже важливо розуміти, що кожне наше нерозуміння, оце саме те, що я назвав предзнання, це є функціонал, котрий ми дістаємо. Обличчя нашої іншої суб'єктності. Наша суб'єктність тепер і зараз, вона тільки в процесі. Ми себе не знаємо. Коли ми розуміємо, а насправді не розуміємо, ми, значить, апелюємо і відновлюємо одну із наших що, суб, або кілька наших суб'єктностей, котрих давно вже немає, вони давно вже не актуальні. І в цьому сенсі ми мертвіємо. І як цю критика використовує саме такий потенціал людський, мертві, що обличчя свої, значить, прикріплює до тексту, починає їх реалізовувати. Ну, ясно, що це, ну, я навіть не можу адекватного зараз слова пригадати. Коротше кажучи, так не треба робити, люди добрі. Не робіть так, каже Мамардашвілі, і він глибоко в цьому правий. Бо це важко, як для критика насправді. Критик може думати, що це йому нічим, значить, не загрожує, а це не так. Загрожує і дуже сильно. І, по-друге, читач теж, котрий щиро відноситься до такого, значить, до такої критики, він що? Він починає формувати оці фетиші, ідоли, п'яте, десяте, котрі, значить, потім будуть стояти між ним і буттям. І не дозволять йому рухатись вперед і збирати себе докупи. Дійсне випробування життя унікальне. Як життя. Отак, остання метафора, да, для прояснень. Що таке література в цьому сенсі? Література, будь-який гарний текст, класичний роман. Ну, я не знаю, ну який, ну, «Світ в серпні» Фолкнера, да? Ну, ми відкриваємо, значить, і там роман, романіще просто, там просто геніально. Я чи читав хтось, чи не читав, не читав. Молодці які, от молодці, я люблю людей, котрі такі свіжі. Почитайте, будь ласка, там дівчинка вагітна через весь роман йде, шукає свого коханого. Це просто по Америці. Просто дух захоплює. І от, власне, розумієте, дуже-дуже гарний приклад цього роману. Чому? Тому що кожен
Наш рух через твір, через роман, через картину, через живопис, через музику, через, я не, симфонію. Він такий же самий, насправді, як наш рух через власне життя. В якому сенсі? Ну, от ми з вами прокинулись вранці, так? Ну, і мали приблизно уяву, що повинно бути, так? От там, значить, я не знаю, кава, ранковий секс, розмови з шефом. Ввечері Рафієнка щось розкажуть. Ну, так воно, так? Якось так розтягнулося. Отака хронологія в нас, але насправді, що відбулося? От, і те, що відбувалось, і те, що і назвалось вашим, нашим, що, змістом вашого життя на цей день, воно ясно ніколи не співпадає з нашими планами. В цьому сенсі кожен наш день, кожен день життя – це жива творчість жити. І ніколи ми можемо планувати, і письменник може планувати, я напишу там приблизно там про те, про все. Але і його рух через слово, і наш рух через життя, і наш рух через слово, і його рух через життя – це абсолютно непередбачувані речі. Це завжди виклики випробування, це постійний челендж. Я повинен триматися за справжнє, за істину, за відчуття, за воно бринить в мені цей біль і ця радість бути. Але я гадки не маю, що буде насправді. Я можу тільки думати, що я от зустріну ввечері гарних людей в Зумі, і Дарина мені скаже доброго вечора, і я щось почну казати, і навіть гадки не маю про що власне. Я ніколи не знаю, як воно, я не пишу з тих текстів, лекцій, щось таке. Це все завжди імпровізація, все гарне в житті імпровізація. Все справжнє в житті імпровізація, все справжнє йде від чистої болі, радості, від щирості йде життя. От. І так само йде література. Тільки такі, саме такі закони там реалізуються. От. І в цьому сенсі ми, коли проходимо через твір художній, ми повинні стати повністю співавторами, відкинути власні суб'єктні лічини, що до того ми знали, самих себе знали, предзнання. А стати оцей, що навістря творчості, навістря, що виклику бути. І стати оціми маленькими Гемінгуеями, і прочитати цю новелку так, ніби ти ми її зараз пишемо. Це наша участь. І більш того, якщо ми так не можемо робити, то ми нічого ніколи не зрозуміємо. Добре, тоді на наступний раз ми будемо читати. Я наголошу, що ми також читаємо уривочок і маємо його пропрацювати для себе Отак в само листі. точно, да. Як ми сьогодні з вами працювали, так само буде відбуватися кожна наша зустріч. Тільки на от Мамардашвілі працювати легко, бо текст прозорий, чистий, ясний абсолютно, як сльоза, значить, Рафієнки. А от Бахтін – це більш складніша історія, і іноді, може, вона буде, значить, і здаватися вам занадто складною, може, не такою, значить, різноманітною і яскравою. От, бо там особливо перші шматки будуть, значить, вхід в питання. Ну, я просто що, я просто прошу вас в такому випадку, що разом зі мною рухатись і десь, значить, що перетерпіти, може, я не знаю, може, комусь нудно буде. Ну, от, і таке все інше. Ну, а шматки будуть різні, десь буде 6 сторінок, а десь наприкінці, може, там 1,5-2 сторінки тексту, і того буде забагато, тому що чим далі буде йти, значить, ця монографія, тим складніше і складніше буде навіть сама стилістика мислення. Ну і Дарина, я думаю, всім, я може завтра, післязавтра виріжу шматок, бо я все приміряюся. Я чому не надіслав? Я все приміряюсь, чи це не занадто, чи це не замало. І от я не знаю, що, скільки, які по об'єму, а потрібно так, щоб всю монографію прочитали. Бо там воно до самого кінця буде тільки складатися, ця антологія. І все ж таки я розумію, що може бути для кожного по-різному, десь занадто складно, або для когось просто буде очевидні якісь речі. Я прошу вас, люди добрі, дійдіть до фіналу. Для того, щоб зрозуміти, про що воно, потрібно дійти до фіналу, щоб склалася система. І десь в цій системі ви будете щось більш розуміти, десь менш, десь плисти, а десь щось конкретне. Але це буде система, і вона вам допоможе рухатися самостійно в океані мистецтва, не тільки літературу, а загалом мистецтва.
Нічого подібного ніхто більше не писав. 100 років пройшло. Фух, от такий я молодець. А, і ще з народження у вас Казимира Малевича. Він сьогодні народився. Дай Бог йому здоров'я на тому світі. Гарний був дядька такий. Якщо хто бачив, це чорні квадрати, це про наше все. Оце все, що сьогодні ми розмовляли. Це, власне, оце чорний можна квадрат подивитися, оце воно, про що ми сьогодні розмовляли. Вітаю вас всіх. Ну і що, прощаємося, до зустрічі, до нової, так? А Да, нової можна дії. коротеньке питання? Так, Бо так. не знаю взагалі, як Іра Білоус сказала, наших зустрічей офлайн може ніколи в житті і не відбудеться. Питання таке коротеньке. А Петрикор колись буде презентація, якась розмова з цього текста? Читайте Ні? книжку, які вам ще розмови? Не Ні, треба ну вам я архів. Приходьте на прочитала. лекцію. Дарина знає, коли зі мною порозмовляти, можна бути в кого гору. Все. Так, Всі інші я прочитала, розмови хотіла вони виступити. не важливі. Друзі мої, я не Дякую. знаю. Я не знаю. Я, знаєте, за часи війни взагалі я це, ну от чесно кажу. Я спілкуюсь тільки з редакторами, видавцями і студентами. Так І я за це ще кажу, так як люблю я розумію. червоне австралійське сухе. Оце все. Оці, значить, інстанції спілкування, це все, що на що я здатний. Правда. От, емоційно і по всяким іншим, значить, цим Ясно, речам. то я можу А там сказати. далі життя покажуть. А ви прочитали вже Петрикор? Ну, звичайно, коли ще А ви писала в що? О, електронному вигляді, ви звичайно. А що ж там молодець. читати 124 сторінки? Це знатно ніж. Ну, А я да. питання тільки в тому, що я хотіла висловити, я не знаю даже, як сказати слово подяку, тому що це в одно слово подяку не можна було якось висловити. Але я можу сказати одне, не знаю, чи це якось вообще. Ну, коротше, словами мені завжди дуже складно виказати свої емоції. Але питання в тому, що до війни, ну, я маю на увазі повномасштабної, я ніколи в житті не могла в собі ідентифікувати таку кількість ненависті. І я хочу сказати, що сцени вбивства російських солдат я перечитувала 6 разів, смакуючи це, і просто, можна сказати, я отримувала оргазм від цього. І це просто мені Оргазм так це вразило. прекрасно. Да, мене це настільки вразило, що я хотіла вам сьогодні це сказати. Все, Дуже дякую. дякую. Дуже дякую. Ну, бачите, я викликаю оргазм на відстані. Приходьте до мене на курси. Це така була, значить, хвилинка реклами. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що слухали. Дякую, що були. Давайте зустрічатися далі. І я заздалегідь вибачаюсь, що далі буде, може, менш цікавіше чи більш складніше, чи щось таке. Я буду робити все можливе для того, щоб прояснити для вас, щоб це було цікаво. Ну, у мене Сиді свої вам, межі, так. посидімо. Дякую. На все добре. До зустрічі, друзі.